Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про таку пані, як Роксолана. Одна з найзагадкованіших і найвпливованіших жінок у світовій історії. Народжена в Україні, вона стала дружиною султана Османської імперії Сулеймана Пишного і отримала нечувану владу в гаремі, а згодом і в самій імперії. Її шлях від дочки православного священника до султани, яка фактично керувала однією з наймогутніших держав світу, вражає і донині. За різними джерелами справжнє ім'я Роксолани Анастасія або Ганна. А в Османській імперії вона отримала ім'я Гюрем, що означає «усміхнена». Вона походила з заходу України, ймовірно, з Рогатина чи його околиць, а в полон потрапила під час одного з набігів. Работорговці привезли її до Криму, а звідти через ринок у Стамбулі вона потрапила в султанський гарем. Зазвичай жінки, навіть ті, що привертали увагу султана, залишались лише тимчасовими фаворитками. Але Роксолана зуміла зробити неможливе – стати офіційною дружиною султана, чого не траплялося в Османській імперії століттями. Вона була розумною, освіченою, хитрою і амбіційною, що дозволило їй здобути величезний вплив не лише в гаремі, а й в державній політиці. Одним із перших її досягнень стало усунення з влади впливової матері султана, традиційної головної жінки в гаремі. Завдяки цьому Гюрем отримала доступ до самого Сулеймана безпосередньо. І її думка почала відігравати значну роль у прийнятті рішень. Вона писала султану листи, навіть коли він був у походах, впливаючи на його політику, що не було звичним для султанських дружин. Існує багато легенд про те, як саме Роксолані вдалося настільки прив'язати до себе Сулеймана. Дехто каже, що це був її розум і дипломатичність, інші ж вважають, що вона використала знання про інтриги й таємні механізми гарему. У будь-якому разі вона стала не просто дружиною, а справжньою радницею султана, яка впливала на міжнародну політику імперії. Вважається, що саме завдяки її дипломатичним зусиллям Османська імперія підтримувала відносини з європейськими державами, зокрема з Польським королівством та Венецією. Деякі історики припускають, що вона могла мати вплив і на ослаблення османської агресії щодо українських земель, хоча це питання залишається дискусійним. Окрім політичних справ, Роксолана займалася також меценатством. Вона ініціювала будівництво мечетей, лікарень, шкіл і фонтанів у різних містах Османської імперії, особливо в Стамбулі та Єрусалимі. Однією з найвідоміших її споруд є комплекс мечеті Гюрем Султан, що досі вражає своєю архітектурною величчю. Щодо її родини, Роксолана народила Сулейману кількох дітей, зокрема сина Селіма, який згодом став султаном. Вона прагнула усунути всіх потенційних суперників свого сина, що
спричинило криваві придворні інтриги. Через її вплив загинув Мустафа, старший син Сулеймана від іншої наложниці, якого вважали найбільш гідним спадкоємцем. Один із найбільш зворушливих моментів у стосунках Сулеймана та Роксолани – це те, що він так і не одружився вдруге після її смерті. Це було вкрай незвично для османських султанів, які зазвичай мали численні наложниці і не зупинялися на одній дружині. Але після втрати Гюрем у 1558 році Сулейман не взяв собі жодної нової фаворитки. Дехто вважає, що він пережив її смерть дуже глибоко, а його вірші того періоду наповнені сумом і тугою за коханою. Він прожив ще 8 років після її смерті, але за спогадами сучасників, після втрати дружини його характер змінився. Він став більш відстороненим і замкненим. Мавзолей Роксолани, що знаходиться у дворі мечеті Сулейманіє, особливий ще й тим, що його стіни прикрашені незвичайними керамічними панно з квітковими орнаментами. Одна з деталей, яка вирізняє цей мавзолей серед інших, це використання малюнків із зірками та місяцем, що символізують не тільки велич і силу Османської імперії, а й ніжне, майже романтичне ставлення султана до своєї дружини. Ще одною унікальною особливістю є те, що поруч із нею похований сам Сулейман. Він помер у 1566 році під час військового походу, але його тіло перевезли до Стамбула і поховали в окремому мавзолеї зовсім поруч із усипальницею Роксолани. Це ще один винятковий випадок в Османській імперії, коли султан фактично залишався поруч із коханою навіть після смерті. Попри могутність, її життя не було безхмарним. Вона мала багато ворогів при дворі, які прагнули повернути традиційний порядок, де жінки не мали впливу на політику. Але Роксолана змогла втриматися на вершині до самої смерті. Вона померла у 1558 році ще за життя Сулеймана і була похована у власному мавзолеї біля мечеті Сулейманія в Стамбулі, який я вже описав. Вплив Роксолани на історію важко переоцінити. Вона змінила правила османського двору, відкривши епоху жіночого султанату, коли дружини та матері султанів відігравали значну роль у правлінні. Її історія стала символом того, як сила волі, інтелект і стратегічне мислення можуть змінювати історію цілих імперій. Цікаво, що образ Роксолани продовжує жити в культурі. Вона стала героїнею численних книг, театральних вистав і навіть популярного турецького серіалу. Її ім'я згадується в українському фольклорі а її постать – одна з найяскравіших у спільній історії України та Османської імперії. Ось така, друзі, історія. Пишіть, чи знали ви, хто така Роксолана. Звісно, це дуже виглядає гарно і романтично, але багато є і підводних каменів в усьому цьому. Пишіть, як ви до цього ставитесь, ставте вподобайки, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!